Четверо загиблих внаслідок аварії в Німеччині. Там невеликий літак зіткнувся у повітрі з гелікоптером. Інцидент стався неподалік містечка Філіпсбург. Рятувальний вертоліт саме здійснював випробувальний політ. Причину зіткнення досі встановлюють. Ані у літака, ані у гвинтокрила самописців не було. Такі аварії в Німеччині трапляються нечасто. Востаннє, в 2002 році, через зіткнення вантажного та пасажирського літаків загинули десятки людей.